15-16 грудня 2020 року у конференц-залі Управління освіти і науки відбувся міський етап Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України. Цього року в конкурсі беруть участь 11 дітей. З них 6 – це учні ліцею, 3 – учні 3-ї школи і по одному з 2-ї школи та 4-ї. Цей конкурс відбувається з цього року в новому форматі. В квітні цього року Міністерство освіти і науки затвердило нові правила проведення конкурсу захисту. Тому сьогодні учні будуть брати участь в постерному захисті. Вони перший раз створили постери і сьогодні перший раз будуть захищати. А потім вони будуть брати участь в так званій науковій конференції. Тобто будуть відповідати на запитання членів журі, розказувати, розповідати про, скажімо так, заглиблюватись у зміст своєї роботи. Для представлення проєкту учаснику надається до 3 хвилин, на відповіді на запитання журі – від 7 до 15 хвилин. Під час постерного захисту в аудиторії мають бути присутні члени журі та представники організаційного комітету. Науковий керівник за новими правилами позбавлений можливості бути присутнім на захисті. Ми повинні забезпечити всі умови, щоб діти почували себе захищеними в умовах пандемії. Діти будуть приходити по графіку, тобто в свій час. В залі будуть присутні тільки члени журі, зайде конкурсант, і тут ще дозволяється в аудиторії бути присутнім членом оргкомітету. За новими правилами, науковий керівник не повинен присутній бути, коли відбувається захист. У перший день свої проєкти захищали учні в науковому відділенні літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. Марк Супрун, учень школи номер 3, тема дослідження Свято-Іллінський храмовий комплекс в місті Славутичі, та Анна Вишневецька, учениця Славутицького ліцею, проєкт «Моральні основи поведінки людини на війні» у творах письменників-класиків. Оцінювало проєкти журі у складі Проценко Юлії Іванівни, Симонової Валентини Павлівни та Атаманенко Наталії Леонідівни. В науковому відділенні історії представлене дослідження учениці школи номер 3 Поліни Делікатної. Тема «Геноцид ромів на території міста Чернігова. Прояви, масштаби, місця катувань». Оцінювало проєкт журі Володимир Анатолійович Зінченко, Валентина Миколаївна Заїкіна та Валентина Петрівна Бачиніна. Завершився перший день проєктами у науковому відділенні комп'ютерних наук Анатолія Романіна, учня ліцею, із дослідженням «Третє око для людини» та Валентина Олекси, учня ліцею, що захищав проєкт «Система автоматичні жалюзі». Ці проєкти оцінювали учителі інформатики Наталія Олександрівна Кубрак, Олена Васильівна Комелькова та Надія Михайлівна Базилєва. 16 грудня свої роботи захищали 6 учасників. 3 в науковому відділенні хімії та біології, 3 в науковому відділенні фізики і астрономії. Робота під назвою «Хитрощі супермаркетів» учениці школи номер 2 Софії Орлової, дослідницький проєкт «Плоскостопість» учениці школи номер 4 Таїсії Шубіної. Дослідницький проєкт «Анізакіди» – невід'ємний елемент морської екології або чи стане оселедець делікатесом учениці школи номер 3 Анни Дігтієвської. Роботи у науковому відділенні фізики та астрономії, інновації в ядерних технологіях, реактори на плавучих платформах. Така назва проєкту учня ліцею Євгена Розворовича. Ядерна енергетика – від витоків до сьогодення. Назва дослідження учня ліцею Євгена Безрученка. Теорія мультивсесвіту – назва дослідження учня Івана Базилєва. Ми вирішили так, що попередньо члени журі, їм надсилається на електронну пошту робота в електронному вигляді, вони читають, роблять заочне оцінювання на відповідному бланку. Тобто вони з змістом роботи вже попередньо знайомі. І зараз вони вже підготували запитання до учнів, і коли учень прийде, ці запитання вони і почують, і будуть на них вже потім відповідати. Міський етап конкурсу захисту проводили голова оргкомітету, спеціаліст першої категорії управління освіти Олександр Мандровний та заступник голови оргкомітету, спеціаліст першої категорії управління освіти Наталія Єзан.
Бажаємо юним науковцям гідно захистити власні проєкти під час другого обласного етапу, який відбудеться в онлайн-режимі 27-28 лютого 2021 року.